У Харкові відбувся півфінал п'ятого сезону Слобожанської ліги сміху. Команди виступили у Палаці студентів Юракадемії імені Ярослава Мудрого. Про фестиваль, який вже став брендом Харківщини, далі у сюжеті. Цього року відбір на фестиваль Слобожанської ліги сміху пройшли 14 команд з Харкова, Львова, Одеси, Дніпра, Маріуполя, Ірпіня, Києва, Полтави та Баку. Продовжуємо експериментувати. Ну, помимо там традиційного вже нашого експерименту, що в полуфіналі у нас грають не просто 8 команд, а ми граємо 4 юмористичних поєдинка. Тобто, всякий раз зустрічаються 2 команди, одна з яких гарантовано вилітає. Новшество, яке ми ввели в Слобожанській лігі сміху, іменно в цій грі, у нас звичні пари команда-тренер у мене. Соответственно, у нас наставники, звездные тренеры получили новые команды, команды получили новых тренеров, это появилась новая биохимия, которая, ну, на мой взгляд, невероятно интересна. Ювілейний сезон Слобожанської ліги сміху відрізняється ще й тим, що у якості зіркового тренера виступають не тільки зірки гумору, але й українська співачка Наталія Могилевська. З 8 команд півфіналу далі пройдуть тільки 5, а в фіналі на глядачів буде чекати ще один сюрприз. Звісно, гумор змінюється. И он меняется с каждой игрой. Видоизменяется, потому что подстраивается под зрителя, подстраивается под то, что сейчас смешно. И невозможно сказать, что сейчас более смешно. Бытовой юмор или политический юмор. И тот может быть смешным. Ще з новин Слобожанської ліги сміху скоро, кажуть організатори, на Харківщині дадуть старт обласній студентській лізі сміху. У цих іграх братимуть участь саме студентські команди, які представлятимуть вищі навчальні заклади. У Харківському регіоні проект проходить за підтримки Харківської обласної державної адміністрації та голови області Юлії Світличної. Фінал п'ятого сезону проекту відбудеться 5 грудня. Ольга Сітковська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.